Продовжуємо ефір телеканалу АТР. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Вітаю всіх наших телеглядачів, хто щойно до нас приєднався. І ми вже вітаємо нашого наступного гостя, заслуженого журналіста України Віктора Набруско. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Вікторе. Ну, насправді, чому ми вирішили сьогодні вас запросити і поговорити про ці теми? Тому що ситуація в країні, яка склалась наразі, вона досить неоднозначна. І, відповідно, журналістика, засоби масової інформації беруть безпосередню участь у розвитку цих подій. Вони принаймні займаються тим, що вони їх освітлюють. Якщо вже не говорити про пропаганду, про яку ми з вами обов'язково поговоримо, але усім відомо, усім студентам, просто будь-якому освіченому українцю, що демократичне суспільство і вільна журналістика – це абсолютно взаємопов'язані поняття. Правильно я розумію? Правильно. Що можна сказати про цю ситуацію в нашій країні наразі? Чи є в нас взагалі вільна журналістика? Ну, якщо висвітлюють, якщо є різні канали, якщо є різні політики, а вони присутні в Україні, значить елементи вільної журналістики, як складової демократичного суспільства, без сумніву присутні. Притаманні для нас. Інше питання, в якому стані українське суспільство, український соціум, наскільки він визрів для того, аби продукувати якісь ідеологеми, змагатися навколо них, це вже інше питання. І тут журналістика відстає, можливо. Тут журналістика, можливо, не відіграє ту роль, яку ми б хотіли би. А яку вона має відігравати роль? От тут довге питання, складне і цікаве. Не потрібно вестися на такі залайожені вже фрази щодо західних стандартів. От давайте ми сьогодні будемо запроваджувати західні стандарти в журналістиці, в питаннях масово-комунікаційних зв'язків, і ми станемо західними. До нас прийде західна демократія. На жаль, Україна – це Україна транзитного суспільства, це перехідного суспільства від однієї системи координат суспільно-політичного устрою до іншої. І на це потрібно зважати. Тому журналістика не лише фотографує, повинна не лише фотографувати. Це не Данія, не Франція, не Німеччина, не лише відображати події, які відбуваються. А що вона має? А вона повинна, крім усього іншого, і формувати. Не лише показувати, не лише фотографувати, а творити думаючу аудиторію. Це надзвичайно важко і надзвичайно цікаво. Людей думаючих, критично мислячих. Тому що в нас немає ідеологем, немає системи понять, кажу, вибудованих таких, як в західній демократії. Вони пройшли цей етап, це столітній був етап. А ми, шановні, ці піджаки, ці шинелі із Радянщини, вони ж присутні, притаманні, це об'єктивно. Це найважче те, що можна з чим працювати. Це на формування суспільної свідомості, на формування ціннісної системи координат. Це не можна, так би мовити, одним помахом палички якоїсь чарівної зробити. І сьогодні ми будемо вже жити і, зокрема, в журналістиці за європейськими стандартами. А скільки потрібно часу? Ви говорите, століттями формувалися в інших країнах. Тобто нам потрібно 200-300 років? Але десятиліття ми вже проходимо. Ви бачите, що вже інакше сьогодні. Вже є молода генерація, формується багато запитань до цієї молодої генерації і в політичній системі, і в системі масово-комунікаційних зв'язків, але це вже є. Тому десь проходить уже покоління нове, яке народжене тут, уже в незалежній Україні. Воно вже інакше думає, воно інакше сприймає, воно інакше дивиться на сьогоднішній стан речей і на те, як нам рухатись далі. Від таких більш загальних запитань давайте перейдемо до певної конкретики. Тому що, якщо брати, до прикладу, події останніх, буквально декілька тижнів тому, побиття журналістів програми «Схеми». Взагалі, як ви оцінюєте стан української журналістики саме у практичному функціонуванні? У практичній площині, на жаль, так. Десь ми випереджаємо журналістика багато прогресивних, свідомих, мислячих журналістів, вони не згодні з тим, що їм пропонує наш політикум, що відбувається довкола. Це факт. Це реальні речі, які, на жаль, засвідчують наші хвороби нашого сьогоднішнього стану соціуму, коли не все хотіли би... Останні приклади яскраві, справді.
щоб не все показували, не про все розповідали, не про все говорили. Кожний політик вибудовує для себе якийсь алгоритм поведінки, алгоритм спілкування, де він може не відповідати на запитання. Це, без сумніву, так би мовити, яскраві практичні виміри, заміри, які показують, що ми ще далекі на жаль, далекі від тих стандартів, довкола яких ми повинні працювати. Але такий час, це такі реалії, я не скажу, що це нормально, на жаль, але це об'єктивна даність. Про щось не говорити або про щось говорити в конкретному якомусь руслі. От останній скандал – це з телеканалом News One. І зараз насправді піднялася дуже бурхлива хвиля обговорень у соціальних мережах, зокрема у Фейсбук, де закликають там політиків не йти туди, або якщо ти політик, ти туди йдеш, це про щось говорить, нібито ти або там підлабузник, або ще щось. Наскільки це взагалі є прийнятним? І навіть от у контексті того, що сталося з телеканалом News One. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Бачите, це так само наші українські реалії. У мене є своя критична, серйозна оцінка цього, що все, що відбувається на каналах, те, що обговорюється, в тому числі на News One. І не лише на News One. Я вважаю, що, я переконаний в тому, що журналістика, українські мас-медіа, наш національний інформаційний простір – це елемент, серйозний елемент інформаційного суверенітету, це елемент національної безпеки. Це так. І тому, коли ми говоримо про стандарти, то тут потрібно будувати в такий спосіб свою інформаційну політику, такі алгоритми вибудовувати, де б орієнтуватися на такі речі. Розумієте, ми в умовах війни реальної. Нереально, це серйозна війна, де інформаційна складова – це один з вирішальних чинників. І тому тут є запитання. Де та межа, довкола якої ми повинні обговорювати, це ж не просто обговорювати, це ми формуємо відповідний рівень суспільної свідомості. Ми формуємо відповідні ідеологеми. І якщо ми будемо сумніватися навколо своїх, так би мовити, базових ціннісних речей державницького характеру, що стосується Конституції, що стосується прапору, що стосується територіальної цілісності, це загрозливі моменти, це небезпечні. Тому я однозначно не можу сказати, що давайте будемо дискутувати довкола всього. І гляньте, і досвід наших сусідів, навіть європейських країн, які дісталися, так би мовити, попали в поле інформаційного впливу нашого північно-східного сусіда, що вони роблять? Вони вибудовують фактично контрпропагандистські інституції. Дивіться, в системі НАТО, в прибалтійські країни, польські, тобто будовують реальні контрпропагандистські інституції, які би впливали на зовнішні загрози. Тому те, що відбувається в нас всередині, зокрема цей приклад на News One, це так само елементи загрози національній безпеці. Я завжди повторюю думку про те, що в нас немає приватних каналів, буквально. От цей канал там Петренко, Іваненко, Пінчукенко і такі всі інші. Це інформаційний ресурс, інформаційно-частотний ресурс, який належить всьому українському народу. Він не належить, кажу, не Ахметову, не Коломойському, не Пінчуку, він належить всім нам. А канали взяли його в оренду, так би мовити, в експлуатацію інформаційно-частотний ресурс. Це те саме, як земля, повітря і надра. Бачите, яка глибока дискусія, глибше куди. І тому звідти потрібно виходити. Що говорити і як впливати, як формувати рівні суспільної свідомості? Чи з власних олігархічних якихось інтересів, чи з інтересів, власне, національних, державних? От давайте зупинимося. Який є інструмент, як вийти з цієї ситуації, з цього положення? Тому що, от ви говорите, канали належать українському народу, українцю, так? Але всі прекрасно розуміють і бачать, вмикаючи телеканал «Інтер», вмикаючи телеканал «Україна», будь-які інші телеканали. Тут можна перераховувати, абсолютно немає різниці. Чи це сімейно-розважальний, тому що там також є новини, чи це інформаційний телеканал. Ми завжди бачимо певну таку, не знаю, червону нитку, білими нитками це все десь там проходить. Читається абсолютно так. Інколи події на різних каналах показують з точністю до навпаки майже, правильно? Це насправді так.
Ну і це від нас всіх залежить, від нашого рівня, нашої свідомості, від громадянського суспільства, справжнього громадянського суспільства, так само не заангажованого, не тими, хто живе за якимись відповідними грантами від якихось політичних сил або якихось інших політико-олігархічних груп, які повинні реально оцінювати, об'єктивно про це писати, дискутувати, про ці межі червоні, які не можна переходити, про ту місію, яку ми сьогодні повинні виконувати, кажу, не просто формувати, а формувати думаючих людей, серйозну аудиторію, критично мислячу аудиторію. Бо це не так легко сказати, нехай вибирають, ми покажемо і так, а інші покажуть так, а вже буде якась середина. Ну не можеш людина, не може сидіти навколо всього масиву, розумієте, дивитися, слухати, аналізувати. Тобто людина сприймає те, що сприймає на якомусь каналі. Справді, чи розважальному, чи інформаційно-політичного характеру. Я хочу у вас уточнити і зрозуміти навіть для себе, де ота межа між пропагандою і вихованням. Тому що навіть виховання, про яке ви говорите, воно певною мірою, це така, скажімо, нав'язлива політика. Так, у позитивному її розумінні, втім, це все одно певне нав'язування, чи не так? Правильно. Тобто, де ось ця межа, не знаю, зберігати баланс, або ж до чогось вчити? Тобто, чи дійсно це покликання саме журналістики чомусь навчити, виховати глядача? Абсолютно. Умовне поняття так само межі, так само умовне поняття просвітницької діяльності і пропагандистської такої, в нашому розумінні, я кажу, в нас чомусь така негативна конотація пропаганди, справді, тому що це щось зле, це щось насаджує те, що ламає рівні суспільної свідомості, якісь стереотипи. Але нормальні просвітницькі програми, культурологічні програми, вони ж так само формують певні системи цінностей. Тобто це воно близьке. Власне, пропаганда – це поширення інформації, але в такій конотації негативній це так, це для нас неприйнятне. Так би мовити, це одна точка зору, нав'язувати і все інше. Але вихід єдиний – це справді це культурологічного характеру програми, глибинно-просвітницького. Я часто кажу, давайте не будемо вживати цієї пропаганди, не лякати, а це ціннісно-орієнтаційного характеру функція нас з вами – справді виготовляти такий інформаційний продукт, який сформує думаючу, мислячу, патріотичну людину, аудиторію, яка здатна приймати рішення і не вестися на популістські речі. Оце наша місія. Це мають бути якісь окремі програми, я не знаю, присвячені саме цій тематиці, навіть культурні, чи, грубо кажучи, новини можуть виховувати, саме отой спосіб подання цих новин, правильно, висвітлення подій, вони можуть виховувати? Починаючи від новин так само. Тобто вже сама верстка програми, сам добір новин, так мовити, зрозуміло, що це вже формує відповідні настрої, відповідні смаки. У нас інколи деякі канали, деякі програми такий негативістський ряд інформаційний подають, що це жахливо, розумієте. Не можна, так мовити, формувати, особливо в нинішніх умовах, такі психологічні такі травми, які можуть нав'язати такі програми. Вони нібито рейтингові, так? Бо це така інформація, яка впливає на підсвідомість. Починаючи від новин. І без сумніву це широкий масив програм культурологічного, такого світоглядного характеру. Я завжди пишаюся на Українському радіо, де я працював, де я очолював цю інституцію, коли ми перші, власне, в національний інформаційний простір сказали про Багряного, про Власа Самчука, про Холодний Яр. Тобто це ті плями, це ті, про що люди просто не знали. Тобто в різний спосіб про це треба говорити. Аудіовиражальними засобами в різних, починаючи від новин і закінчуючи музичним масивом, закінчуючи музичними програмами, відповідно естетику формувати, тому що художньо-естетичні цінності, стереотипи – це ті, що впливають на людину, на формування відповідних ідеологем, які дадуть можливість справді створити критично мислячу людину. Це найважче завдання, а в умовах війни особливо.
Ну от в умовах війни і повертаючись до питання рейтингів, про які ви говорите, зараз говорять вони про те, що насправді українському глядачеві вже не цікаво дивитися новини. Він втомився від новин, тому що ця ситуація, яка є в країні, вона дуже сильно виснажує. І зараз ліпше подивиться глядач 95-й квартал або будь-який інший продукт Зеленського. І це зрозуміло, за це не можна засуджувати. Втім, як ось цей контент він може виховати у того нам потрібного глядача? Тобто, чи не заважко це? Чи це не проста, без сумніву, це не проста. Це довга дискусія, починаючи від формування, аж від того, як видавати ліцензії відповідним каналам. Яку вони місію повинні виконувати. Дійсно, не можна сьогодні все перетворювати на інформаційно-політичні канали. Це дуже модно, це дуже популярно, це дуже вигідно з точки зору виборчих політичних технологій, завоювати свою аудиторію, яка буде мислити, так мовити, у цьому критичному напрямку. Але це не зовсім нормальна ситуація. Потрібен бути, без сумніву, баланс. Мають бути розважальні програми, мають бути, відповідно, художньо-естетичного спрямування програми, мають бути евристичного характеру програми, дитячого. Тобто все це потрібно балансувати. І від того, я кажу, як коли ліцензії вже видає Національна Рада, від того, як наша вибудована інформаційна політика в державі, це дуже багато запитань, як вона вибудована, не будемо про це говорити. Я можу окремо навколо цього дискутувати. На жаль, важка і сумна історія, але про це потрібно формувати. На це потрібно впливати і не боятися цього. Я кажу, дивіться, приклад яскравий, те, що сьогодні відбувається. Наприклад, з тої ж Russia Today. Бачите, як на них реагують вже в Великій Британії, в Сполучених Штатах Америки, де їх розцінюють як загрозу національній безпеці. На нас такі самі загрози з усіх боків. Тим паче, якщо все із середини, якщо ми будемо таким контентом, такою програмною продукцією будемо виховувати, впливати, це небезпечні речі. Ці негативістські речі, це морально-психологічно тиснуть на людей. Пане Вікторе, хвилинка в нас лишається. Хочу запитати про ваше ставлення до того, коли журналісти йдуть у політику. І, знову ж таки, як розцінювати їх діяльність? Тому що вони продовжують писати, і такі випадки вам відомі. Як ви ставитесь до цього? Політика є політика. Це не потрібно змішувати. Тобто, чи може журналіст лишатися журналістом, коли він пішов у політику? Якщо він пішов у політику, він має бути політиком. Політика – це своя система, це свої окремі інституції, свої окремі правила гри. А журналістика інакше. Журналістика – це впливати, це формувати, це комунікувати в інший спосіб. А політика – це методи і правила політичної боротьби. Політична гра за відповідними політичними процедурами. То, що в нас немає реальної політики, немає реальних політичних партій, політичних інституцій, оце так само наступне питання. Так що потрібно їх вибудовувати в такий спосіб, а не через журналістику. Я вас зрозуміла. Пане Вікторе, на жаль, це все, про що я встигла вас запитати, хоча ще залишаються цікаві запитання. Втім, це все, про що ми встигли поговорити із заслуженим журналістом України Віктором Набруско. Зараз я пропоную переглянути нашим глядачам сюжет про міжнародні події, після чого ми будемо говорити на міжнародні теми. Це буде цікаво, не перемикайтесь. Сполучені Штати Америки перекинули у Південну Корею 12 винищувачів 5-го покоління. Крім новітніх винищувачів, в навчаннях мають взяти участь до 230 літаків і 12 тисяч військовослужбовців. В результаті нападу терориста-смертника в Афганістані загинуло 6 цивільних осіб, ще 13 людей отримали поранення. Напад був скоєний у неділю, 3 грудня, у місті Джалалабаді, яке є столицею провінції Нангархар на сході Афганістану. Як повідомили представники адміністрації провінції Нангархар, серед загиблих є жінки та дитина. Жителі багатьох міст Румунії вийшли у неділю ввечері 3 грудня на нові антиурядові протести. Маніфестанти вимагають відставки керівників парламенту Келіна Попеско-Теричану та Лівія Драгня, а також відкликання з парламенту законопроєктів про внесення змін у систему правосуддя. Десятки тисяч ізраїльтян взяли участь у протестах проти підозрюваного у корупції прем'єр-міністра країни Бін'яміна Нетаньягу. Марші ганьби відбулися у суботу, 2 грудня увечері в Тель-Авіві, Єрусалимі та Хайфі. Приводом для акції протесту став законопроект, який обмежує повноваження поліції і надає прем'єр-міністру імунітет від кримінального переслідування. У Гондурасі влада не визнала перемогу опозиціонера на виборах президента. Уряд Гондурасу після скандальних виборів оголосив комендантську годину і намагається зупинити масові заворушення, які влаштовують прихильники опозиції.